дивитися. Ви про нас дещо ми замовляли? Тільки спробуйте сказати, що ні. Звісно, принесу. Не треба так і нагрувати. Ось так би одразу, без зайвих нагадувань. Знову коло. Наступного разу потрібно принести лимонад. Можна йти в клас? Потрібно підготуватися до ОГО. Та йдіть же! І не набридло вчитися. Привіт, дівчата! Привіт, хлопчики! Привіт, дівчата! Забери домашнє завдання. У мене не все вийшло. Ми все зробили, зараз допоможемо. Там нічого особливого. Підеш зі мною сьогодні в кіно? До початку можна привітатися. Ти вчора дивилася футбол? Як тобі останній гол? Мене футбол не цікавить. Я ж дівчинка. Сідайте. А що це таке на парках? Треба прибрати. Починаємо урок. Це урок закінчено. До побачення. Мені поставили погану оцінку. І все через вас. Для чого тут ми? Просто треба добре вчитися. Як Давид і Ігор. Значить так, тепер ви повинні нам робити домашні завдання. Чого ви вмовчаєте? Я бабила щось сказати. Це все одно нічого не змінить. Навіщо їх зайвий раз провокувати? Ви маєте показати їм свій характер і дати відсіч. Скільки можна їх терпіти? Настав час покласти цьому кінець. Чим сьогодні нас пригощаєте? Я щось не бачу. Ми вже так зголодніли. Ми нічого не принесли. Що? В магазині була перерва. Ну як, все пройшло? Як вони відреагували? Поки що не зрозуміла. Зараз щось буде. Ви зробили наше домашнє завдання? У нас не вийшло. Було багато справ. Ви що, змовилися всі? Ви принесли, що ми замовляли? Тільки спробуйте сказати, що ні. Я чогось не розумію. Ми начебто не домовлялися. Того раз ми пожартували. Ходім вже до класу. Ми запрошуємо вас у кіно. На новий фільм вам сподобається. А як же ми? Дівчата, подобаються ті, хто добре вчиться. І ті, хто допомагає. І що тепер робити?